Спокійний, ти від нас приймі щиренький дар на цій гостині. Цей дарунок тепле слово, щире побажання, щоб прожити і багато все зазнав страждання. Щоб усе тобі вдалося, щастя не минало, щоб твоє велике серце смутку не зізнало. Рамочка, батько розуму. Батько розуму навчає, мати приголубить. Хорошо. Ніхто. Ніхто не так любить, як вони не люблять. І добрий татусь, і задачу. Він найкращий. Намалує кумені зірят, та на кресті слова для матусинки скаже, коли йдемо гуляти в класі. Добре, татуся, все тут. Добре, добре. Кристінка, мій сильний. Мій сильний татусь, мій мастер і шофі. Кращий. У світі спортсмен. Любить маму, машину, газету. Настінька, рідні тати. Рідні тата, любіть нас рідні, бо ми діти дорогенькі. Хочемо бути на вас схожими, і як ви станеш хорошими. Хай же наше добре слово розвітає веселку. Мама, сорочка, мама, сорочка. Yes,